Вітаю всіх, хто нас дивиться. Бойовий дух та забезпечення військових з Тернопільщини у зоні АТО – це тема сьогоднішньої нашої розмови. У нас в студії депутат обласної ради пан Степан Барна. Вітаю. Доброго дня. Вітаю, Ігор. Отже, Степане, побував в зоні АТО, побачив на власні очі і спорядження наших військових з Тернопільщини, і, власне, можливо, є певна інформація щодо тої, що з тих новин, які поширювалися, що там не вистачає їжі там, і так далі, всілякого. Насправді, який настрій і яка реальна ситуація? Так, протягом кількох днів я мав можливість перебувати в зоні антитерористичної операції, зокрема в Ізюмському районі Харківської області, в Слов'янську і в прилеглих територіях, де розташовані приблизно 4 блокпости, де знаходяться і здійснюють сьогодні чергування представники Тернопільської міліції. Безпосередньо мав можливість спілкуватися і обговорювати їхні повсякденні питання, які є актуальні на цей момент. Ну і особливо не може не вражати те, що бойовий дух хлопців достатньо високий. І більше того, якщо ми сьогодні питання піднімаємо ротація, це досить часто піднімається питання і на слуху в засобах масової інформації, то найцікавіше, що я отримав інформацію, і цьому є відеопідтвердження, коли хлопці, котрі там служать сьогодні, і служать не по одній ротації, а вже дехто служить по другій ротації, проситься служити і надалі. Тобто люди підготувалися, вже сформувалися як бійці, які готові продовжувати боротися вони, за Україну. Вони психологічно готові. Тобто вони вже психологічно готові до цієї боротьби. Більше того, якщо ми на першому певному етапі спостерігали певний елемент паніки серед військовослужбовців, то сьогодні це зрілі, повноцінні воїни, котрі захищають державний суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Тобто оця проблема, яка іноді порушується в інтернет-ЗМІ, так, що є там проблема з ротацією, що хлопці потребують відпочинку і так далі, вона все ж таки надумана? Вона частково надумана. Чому? Тому що, звичайно, потреба є в ротації, тому що не всі однакові, але якщо є переважна більшість тих людей, котрі, наприклад, за підсумками останньої нашої поїздки, категорично наполягають на тому, що вони хочуть продовжувати служити в зоні антитерористичної операції, є свідченням того, що моральний дух цих хлопців вже значно змінився і зміцнів. Тому я думаю, що в даному етапі ми говоримо про те, що ротація так чи інакше буде відбуватися. Але я би, наприклад, в даному випадку звертався до представників правоохоронних органів, котрі забезпечують цю ротацію, врахувати позицію військовослужбовців, котрі вважають за потрібне лишитися на цій території для продовження служби. Тим більше, що з цих хлопців толк буде набагато більший, ніж з тих, хто може прийти новий і буде по-новому адаптовуватися до тих реалій, котрі там є. Більше того, якщо я говорю з військовослужбовцями, вони мені вже жартома кажуть, що вони під шквал пуль не просинаються, лише просинаються під гурки танків, то це є свідченням того, що вже пройшли відповідну військову закалку. Так, в та територія, де вони сьогодні перебувають, і, зокрема, Ізюм, перебувають Слов'янськ, Семенівка і біля Краматорська, в всіх цих об'єктах сьогодні і по сьогодні ведеться війна. Тобто, об'єктивно ми говоримо про те, що якщо в день відносне затишшя, то вночі це повномасштабна війна. Чому? Тому що наші хлопці стоять на стратегічному об'єкті, тобто міст через Сіверський Дінець. Тобто єдина комунікативна складова дорога, котра дає можливість забезпечувати наше військо продуктами харчування, спорядженням, військовим обладнанням і так далі. Тому наші хлопці перебувають якраз в ключових місцях, котрі потрібно сьогодні охороняти, захищати для того, щоб повноцінно функціонувала армія на території зони антитерористичної операції. Щодо продуктів харчування. Щодо продуктів харчування, хочу сказати, що в багатьох моментах це також є надуманим. Чому? Тому що я сам був свідком того, що в інтернет-ресурсах була поширена інформація якогось блогера київського чи то харківського про те, що там тернополяни десь знаходяться під Слов'янськом, і в них є дуже багато проблем з харчуванням, і що вони позбавлені можливості бути забезпеченим нормальним харчуванням. Я був на цих блокпостах і хочу сказати сміливо, що хлопці достатньо забезпечені не просто військовим харчуванням, вони забезпечені нормальною домашньою кухнею. Тобто те, що в них достатньо тушонки домашньої, макаронів, продуктів харчування, сала і так далі, і те, що привозять добровольці, більше того, їм цього вистачає, що вони вже навіть не споживають продукти спеціального призначення, військові продукти. Це говорить про те, що турбота громади, турбота
людей, котрі довозять туди продукти харчування. Більше того, сприяння і місцевого населення достатньо високе. Я був свідком того, як жителька Ізюма, яка виходить є з Кам'янця-Подільського разом з чоловіком, при мені привезли сало, привезли продукти харчування, привезли компот. Компоти домашнього приготування, законсервовані, тобто це відбувалося на моїх очах. При мені вирішувалося дуже багато питань. Я, хлопців наших тернопільських в Ізюмі виникла проблема з ремонтом автобусу. Так, бо сказали, що автобус цей не підлягає ремонту. Тільки я подзвонив до керівника області, до голови обласної ради Харківщини з тим проханням, щоб допомогти в ремонті автобуса, буквально через 5 хвилин заступник міського голови Ізюма був присутній на місці дислокації наших військових, і вже за півгодини автобус був переміщений з місця дислокації наших військових в місце ремонту. Коли я вже приїхав до Тернополя, автобус вже був зремонтований, той, який не підлягав ремонту. Це означає, що люди сприяють. Більше того, я особисто чув слова вдячності від Сергія Івановича Чудного, голови Харківської обласної ради, який окремо дякував всім тернополянам за те, що вони відстоюють територіальну цілісність. Більше того, вони говорять не тільки про те, що вони хочуть бачити їх як живий щит, вони і своїх людей ставлять також поряд в захисті, в захисті території України і так само мобілізують, і чи можуть допомагають. Чи продуктами харчування, чи ремонтом техніки, чи тим, щоб створити якісь належні умови для їхнього перебування в зоні антитерористичної операції. Чи це військове спорядження є сучасним і чи його достатньо хлопців? Проблема тут не в сучасному. Зараз є достатньо сучасного обладнання, в тому числі військового, і наші військові повноцінно забезпечені зброєю. Це факт доконаний. Інше питання, що може бракувати, наприклад, амуніції, це засобів захисту. В даному випадку йдеться про каски, йдеться про бронежилети. Але є головна проблема, котру сьогодні треба вирішувати. Це те, що люди допомагають бронежилетами і допомагають касками. Але, на жаль, в нас є вже ділки, котрі на цьому, на війні також заробляють гроші. І, наприклад, замість 4-го класу бронежилета під документи підсовують коби перший клас. Тобто, фактично, це бронежилет від ножа. І коли провірку проходить цей бронежилет серед військових, бо вони прострілюють обов'язково бронежилет, виявляється, що люди заплатили там 5 тисяч гривень за бронежилет, котрий і 1000 гривень не коштує. Тому окреме звернення до тернополян, тих особливо жителів Тернопільщини, котрі також долучаються до придбання амуніції військової, зважте на той фактор, що в багатьох моментах вам підсовують фальшиву амуніцію. Тому, коли плануєте придбати цю амуніцію, то звертайтеся до правоохоронців, звертайтеся до людей, до фахівців, котрі можуть оцінити і дати належну оцінку. Порадити щодо того, чи справді відповідає тим стандартам, котрі сьогодні потрібні, ця амуніція в умовах війни. Тому що в багатьох моментах ми стикаємося з ситуацією, що ці бронежилети, котрі привозять їм, вони перевіряють їх, просто залишається те, що відкинути на бік, і вони просто горами стоять. В багатьох моментах щодо продуктів харчування, хочу сказати, що люди, котрі там живуть на місцях, підвозять ці продукти харчування і безпосередньо в зони, гарячі зони, де наші знаходяться військові, і як таких проблем немає. Можуть виникати, звичайно, проблеми на передовій, коли в умовах, коли проривається певна частина наших військ, коли прориваються наші правоохоронці, зрозуміло, що складно, є проблеми з доставкою продуктів харчування. Тому в мене також прохання до тернополян і до добровольців, котрі везуть продукти харчування туди на схід. Не стидайтеся, підійдіть до наших правоохоронців, котрі дислокуються в Ізюмі, в Слов'янську, зверніться до них, скажіть, допоможіть нам доставити продукти харчування туди, де цього потребують військові. І вони Вони організують, вони забезпечать супровід. Щоб не було така ситуація, що продукти харчування підвезли до найближчого блокпоста, де вже фактично ми перебуваємо в умовах умовного миру, скинули і поїхали назад до Тернополя. Сьогодні треба максимально допомагати тим людям, що є ближче до передової, бо там, в першу чергу, є необхідність і провізії, і в зброї, і в підтримці моральній, в тому числі військових, котрі там ведуть антитерористичну операцію. Зрозуміло. Все ж таки,
говорили, можливо, хлопці про проблеми, які вони мають на сьогодні ці проблеми, і хто може допомогти в їх вирішенні? Скажу щиро, я не почув жодного хлопця, котрий там служить, котрий би сказав, я хочу в Тернопіль, або коли ж та ротація буде, щоб я повернувся назад. Таких проблем нема. В основному хлопців це є звичайні проблеми. Проблеми сім'ї в першу чергу. Тому, наприклад, в даному випадку я звертаюся знову ж таки до тернополян, до наших земляків. Знаєте, що якоїсь родини, там чоловік, брат, родич служить в рядах військових, котрі відбувають сьогодні антитерористичну операцію на сході України. Прийдіть, підтримайте їх морально. Це дуже важлива складова, коли людина почуває себе підтриманою. Бо сьогодні багато є людей, котрі гинуть, наших земляків, котрі віддають життя за державну, за нашу державу. Відповідно, ми мусимо зважати на цей момент. Але особливо важливо в цій ситуації їх підтримати, підтримати родини, підтримати близьких родичів з тим, щоб мінімізувати це горе, втрати, котру несе ця родина. Але до мене підходили з питаннями іншого характеру, буквально побутового характеру, там працевлаштування дружини, вирішення проблеми сина, доньки. Тобто елементарні речі, котрі сьогодні потрібно вирішувати. І ці проблеми треба вирішувати, напевно, не тобто тільки підтримати мені. Підтримати родини тих, хто сьогодні не на передовій, тільки, так, ну, бо, для того, щоб... І найцікавіше, я стикався, там не служать прості рядові. Це начальники відділів міліції району, наприклад. Заступники, начальники міського відділу міліції Тернополя. І так далі. Тобто це хлопці, котрі не є простими там служаками, якимись сержантами. Це є офіцери, кадрові офіцери правоохоронних органів, і котрі достойно ведуть себе і достойно захищають честь української міліції, а також захищають честь і територіальну цілісність нашої держави України. Чи була нагода поспілкуватися ширше з населенням? Була нагода. Слов'янську, зокрема. Особливо була нагода і в Слов'янську, і довколишніх територіях. Зрозуміло, що є певний відсоток тих, хто є противниками української державності. Але цей відсоток надзвичайно є низьким. Але в силу тих обставин, що велася військова операція проти нашої держави, відповідно, цей невеликий відсоток був достатньо активізованим. І тому складалося враження, що начебто чуть не весь Схід підтримує від'єднання від України, підтримує створення Донецької Народної Республіки, Луганської Народної Республіки, що насправді так не є. Переважна більшість населення чітко стоїть на позиції миру. Більше того, вони стоять на позиції територіальної цілісності України. І це є факт. Зокрема, той факт, що після наших військових на територію, де наші військові пройшли, приходить мир, порядок, стабільність, взаєморозуміння і взаємопідтримка, є свідченням того, що наша армія, вона виконує свою пряму функцію – функцію захисту цивільного населення. Більше того, я сам був свідком того, що хлопці, котрі стоять на блокпостах, коли зупиняють машину для перевірки, бачачи, що в машині там діти, там виїжджають з зони антитерористичної операції, вони самі згущенку дають дітям, продукти харчування на дорогу. Це ті продукти харчування, котрі ми передаємо, ми їм веземо. Тобто це є свідченням того, що це ще фактор людяності спрацьовує, що люди бачать, місцеві люди, які весь час піддавалися інформаційному гніту, яким інформацію через засоби і масу інформації нав'язували, що українці – це є вороги, це і бандерлоги, це і люди, котрі прийшли з ключовою метою їх винищити, рускоязичне населення. А тут вони дарують згущенку, що проводить, в принципі, в шок звичайного російськомовного обивателя, який просто не зорієнтований в тій ситуації, яка там відбувалася і мала місце протягом останнього часу. Більше того, там, де приходить військовий або правоохоронець наш, після того включається вода, включається світло, починається реконструйовуватися будинки, які нищили ті, хто, так би мовити, були прихильниками ДНРу, ЛНРу, Росії і так далі, російського шовінізму і підтримували. Це є пряма відповідь на те, хто насправді несе добро, а хто насправді є ворогом людськості. Гаразд, дякую за інформацію, дякую за розмову. Дякую вам, дякую всім за підтримку.